Головна мета моя – це знищити корупцію. Ми розуміємо, що ми не можемо її повністю знищити, бо в деякій мірі, в невеликих відсотках вона має місце в європейських країнах. Але разом з тим, те, що ми маємо на сьогоднішній день в нашій державі, це вже зашкалило, як кажуть. І ці закони, які цілий ряд законів був прийнятий у Верховній Раді, разом з тим він не діяв, і дотепер він був бездіяльний. Є тисячі законів, які прийняли, ніби нормальні закони, але механізм виконання цих законів дорівнює нулю. Правоохоронні органи, які мали би боротися з корупцією, абсолютно в цьому напрямку нічого не робили останні роки. Що ми сьогодні маємо війну в державі, гинуть наші кращі сини на сході України, проливається кров за волю України. Я не можу сидіти збоку, спостерігаючи за тим, як що відбувається. Я зобов'язаний робити все від мене залежне для того, щоб мої земляки були задоволені. І ті депутати, які до сьогоднішнього дня в стінах парламенту були, відверто кажучи, туди приходили мільйонери. Вони знали, що вони тратять на свою передвиборчу кампанію мільйони. Потім в стінах парламенту вони можуть помножити в сотні разів свої статки і компенсувати свої витрати. На сьогоднішній день я звертаюся до виборців, щоб не лише на 202 округі, а на всіх округах, щоб не зважали на ті гарні піар-кампанії, на ті бікборди, які стоять по трасах в різних напрямках, щоб ви знали, що вони коштують тисячі, великі, сотні тисяч гривень, вони коштують, замість того, щоб ці гроші використовувати для потреб АТО, нашим бійцям, а зараз ми, знову ж таки, нагадаю, як волонтери, збираємо кошти для того, щоб допомогти нашим бійцям, щоб вони там не замерзали, бо зараз температура досить понизилася. Ці кошти, які використовують деякі кандидати, можна було би потратити туди, це було б набагато краще. В першу чергу, це спілкування з моїми знайомими, з нашими рухівцями, з нашими майданівцями, з патріотами, які не були байдужі, які разом зі мною 3 місяці стояли на барикадах в Києві, на Майдані, які не боялися, які не ховалися, які були там день і ніч, холод і мороз, і постріли, які лунали від боку Беркуту, вони не лякали їх. Вони були там до кінця разом зі мною, вони мене сьогодні підтримують. І, ну, відверто кажучи, саме якраз їхня думка, їхні настанови спонукали мене йти до Верховної Ради. Бо потрібно продовжувати боротьбу. Треба очищати владу, треба піднімати Україну з цих руїн, в які ми сьогодні опинилися. Треба збільшити контроль з боку громадян. Тобто в нас це такі, ніби на державному рівні були закони, які дозволяли здійснювати громадський контроль за діями виконавчої влади. Разом з тим вони не діяли. Тому що громадські ради, які створювалися у нас в попередні роки, створювалися за погодженням, наприклад, губернатора Папієва. Чомусь я, як громадський діяч, я вже, будемо казати, з 2006 року, як один із засновників Федерації роботодавців Чернівецької області, от, всі роки ці останні свої я багато часу приділяв саме якраз боротьбі за інтереси наших підприємців, роботодавців, оскільки захищав малий і середній бізнес наших буковинців і дуже часто виїжджав в Київ на наради, на з'їзди, де піднімалися питання, де ми свої пропозиції подавали, як краще можна зробити механізм для наших підприємців, щоб краще їм працювалося, жилося. Ну, рада сформувалася, у нас була у обласній адміністрації, таких, як я, там не треба було, щоб я не перешкоджав Папієву чи іншим його там колегам, які мають свій намір. Вони створювали ці громадські ради для галочки. Я був членом ради Кіцманської районної ради 2 роки. Багато я подавав там пропозиції. Ну, та остання влада, вона то пускала мімо вух, як кажуть, і толку з того не було ніякого. 2 роки ми там відсиділи в Кіцманській раді, абсолютно ноль. Результат був як такий нульовий. Сьогодні я вважаю, що для того, щоб влада виконувала, яка би не прийшла влада, має бути чітка люстрація, мають знати всі, наприклад, от я кандидат по 202 округу, так? Які в мене є статки? То, що я з 97-го року заробив за рахунок підприємницької діяльності. На державних посадах я не перебував. Мільйонів я не маю. От, а є такі кандидати, які, наприклад, в такому ж самому стані, як я, були, займалися підприємницькою діяльністю, ну, мали те, що мали, заробляли на життя для утримання своєї сім'ї. Ну, якщо вони побували вже десь на державній посаді, потім ми бачимо,
вони збільшилися дещо їхні статки. І це є деякі кандидати у нас такі, які мають мільйони на своїх рахунках. Виникає запитання, чи часом він не використав державну службу для свого збагачення? Звідки у нього появилися мільйони? От треба переглянути в цьому напрямку. Зараз закон про люстрацію, я думаю, дає нам таку можливість, і ми це обов'язково зробимо. Бо ті, хто чесно працює, ми знаємо, прекрасно розуміємо, мільйони заробити чесним своїм трудом ми не можемо. Нема у нас на сьогодні день таких можливостей. Якби мені дід-прадід передав якісь мільйонні статки, да, тоді я міг би продовжити його бізнес. Ну це лише є таке в Канаді, в Америці. Ну там є, звичайно, і нормальні умови для ведення бізнесу. А у нас тут, як ми знаємо, податковий кодекс, от 2010 рік, коли я також з нашими підприємцями стояв на Майдані, ми вимагали від тої бандитської влади, щоб вони відмінили цей податковий кодекс. Ну, нам вдалося тоді добитися лише відміни на перший квартал. Потім все ж таки цей закон був введений, і нічого доброго цей податковий кодекс не зробив. Тому що більш третини підприємців в 2011 році пішли в тінь. Скільки було втрачено, тепер їх повернути дуже важко. І стосовно цього, в мене є вже деякі напрацювання. Я вже подав ніби свій такий проект, який треба буде ближчим часом прийняти на законодавчому рівні. Спростити просто процедуру для наших підприємців ведення бізнесу, зменшити податок до 10%. Ну, мають платити всі, чесно і справедливо. І якщо йде розмова, знову ж таки, про касові апарати, хай будуть касові апарати для всіх. І це буде як закон, ну, але має бути доступний нормальний податок. 10%, я вважаю, як в європейських країнах, це було б досить непогано. Як така контрабанда припинилася, тому що ми розуміємо, що в касовий апарат треба занести повністю всю інформацію походження товару, коли був завезений на територію України, ким, де, хто сплатив податок. Ну, я був на з'їзді Федерації роботодавців, у 12-му році піднімали це питання, ставили це запитання до пана Тегібка, як бути з цими касовими апаратами, які у нас мають бути з модемами. Довго думав, там потім відповідає, що ми не знаємо, каже, як бути, бо треба якось питання вирішити з контрабандою. Тобто я зрозумів, що контрабанду вони завозили, але для того, щоб... Ну, то всі, звичайно, знають, що контрабанду завозили ті олігархи, які при владі. А це є мільярди, мільярди гривень, які мали би попасти в державну казну, але це йшло мимо казни. Ну от тому він задумався, як бути з цим, тому що всі товари, які завозяться, вони мають бути в базі Державної податкової України. І ця інформація має бути загальнодоступна. Ви, як споживач, могли б зайти в будь-який магазин і по штрих-коду, от є можливість на планшеті чи на смартфоні, програма, яка може оприділити по штрих-коду, звідки цей товар, коли був завезений. Одним словом, ці механізми можна вже допрацювати, щоб не дати можливості контрабандним шляхом завозити товари на Україну. А це, ну, будемо казати, 2-3 бюджети державні, які розкрадають, які не попадають в державну казну. Тобто в цьому напрямку треба працювати. Якщо ми дамо, якщо ми зможемо отримати додаткові надходження за рахунок от таких пропозицій моїх боротьби з корупцією, то малий бізнес може з полегшенням зітхнути. Бо є дійсно такі верстви населення, особливо віддалені села, які не в густо населених районах працюють, але разом з тим соціальний внесок для них той самий, податки для них, навантаження фінансове то саме. Чи у нього в селі там проживає, прийде до нього 10 клієнтів на день, чи інший підприємець, який працює в місті чи в районі, до нього можуть завітати 100 клієнтів. Відповідно, велика різниця між їхніми прибутками. А сьогодні для них фінансове навантаження одинаково. Біля 700 гривень підприємець має сплатити, віднести. Чи заробив, чи не заробив, це нікого не цікавить. Тому у цьому напрямку треба буде ці питання урегулювати, щоб, як кажуть, вовк був не голодний і вівця була ціла. Я проаналізую колишню владу, починаючи з 2005 року, оскільки я так само причетний до тієї революції, бо теж з перших днів, як заступник голови Народного руху обласної організації, працював на перемогу, працював для народу. І влада нова, яка прийшла в 2005 році, ми вже думали, що це наша влада. На жаль, ми всі помилилися. Ми побачили черговий проєкт, проєкт Банкової, яка свого кандидата просто-напросто виставила. І
ну, так його розукрасила, що ми всі щиро повірили. Повірили тим обіцянкам, тим словам, що бандити мають бути в тюрмах. Разом з тим ми побачили, що Ющенко привів тих бандитів в стіни парламенту, і вони привели за собою бандита Януковича. Тому не треба сьогодні вірити тим голим словам і добре дивитися і сьогоднішнім чиновникам, що вони обіцяють, що вони пропонують. Півроку минуло, поки що ще ніяких таких як позитивів ми не бачимо. Корупція просто на Буковині трошки збільшилася. Я виставляв на Фейсбук відеоролики, показував матеріали, де є підтвердження того, що ліси почали вирубувати набагато більше. Мені телефонують як заступнику голови антикорупційної комісії Чернівецької області, телефонують наші люди Буковинського краю, і мені повідомляють про те, що набагато більше почали рубати лісів. Дуби вирубують, цього літа вирубують дуби 200-літньої давності, такі, що на машину по 5 стовбурів більше не лізе. Працівники ДАІ абсолютно не реагують. Наші хлопці супроводжують, члени нашої комісії, гаїшники відвертаються, вони роблять вигляд, що вони не бачать взагалі. Ми підходимо до них, вони питаємо, чому ви не зупиняєте? А нам заборонили. Хто заборонив? Я цю інформацію зібрав і пішов до Романа Степановича довести до його відома про те, що відбувається. Чому вивозять сьогодні під виглядом дров деревину, ділову деревину, а наші люди на Буковині не мають робочих місць, не мають де заробити? Ми ж бачимо, що ешелони такі довгі йдуть, що раніше такого не було. Такі состави лісу вивозяться за межі України, вивозяться на Румунію під виглядом дров, а наші підприємства деревопереробні не мають нормальної сировини. Ви ж пам'ятаєте, от візьмемо, скільки в нас було таких і в Вижницькому районі, в Бергометі, скільки було підприємств, тисячі людей були задіяні, заробляли на прожиток, сплачували податки. Чому цього сьогодні нема? Тому моя мета сьогодні – відновити лісопереробну галузь тут, на Буковині, дати людям робочі місця, щоб вони могли тут працювати біля своєї сім'ї, а не виїжджати за межі України, шукати шматок хліба заробити, аби утримати свою сім'ю і прожити якось. Це, ми змушені це відновити і зробити все можливе, щоб на законодавчому рівні це було ближчим часом зроблено. Перша ініціатива моя, відверто кажучи, я думаю так, як підприємець. Я не можу заробити щось, якщо я нічого не вклав. Якщо держава ніколи не допомагала малому бізнесу, то як вона може думати про те, що завтра будуть додаткові надходження? За рахунок чого? Який стимул сьогодні? Вони нам створили нормальну законодавчу базу. Ми не бачимо, щоб це було покращення для підприємців вже сьогодні. Ми пам'ятаємо ті гасла, так? Були представники попередньої влади, які, ну, їм відверто кажучи, було добре на той час. Як ми знаємо, великий бізнес, навіть і той почав потерпати від того, що банда Януковича той бізнес привласнила під себе, ніби підім'яла. Але якщо взяти середній бізнес, то він потихеньку скотився в малий бізнес, тому що фінансове навантаження, яке було, ну, не давало можливості, не було перспектив. А головне – проблемне питання – це постійно підвищення ціни на енергоносії. А ми знаємо, що це є складова собівартості продукції. Від цього ми нікуди не дінемося. Чому сьогодні у нас буханка хліба 4,70? Це в той час, коли цього року зібрали рекордні врожаї. Бог дав нам такий врожай цього року, щоб ми нормально перезимували, щоб ми цю війну закінчили, би не було недостачі. Ну чому хліб піднімається в ціні? Чому піднімаються постійно ціни на енергію? Енергії Україна виробляє в два рази більше, ніж ми можемо спожити. За межі України продається наша енергія в два рази дешевше. Отак, про кого ми піклуємося? Про свого виробника? Як ми увійшли в СОТ, ми йдемо до Європи. Ну, ціни на енергоносії у нас, для нас, на нашу енергію в два рази дорожчі. Чому знов в черговий раз ми змушені зараз боротися з цими енергетиками, з цими постановами НКРЄ, які надають можливості людині зробити нове підключення до свого будинку чи до підприємства? Зараз за 1 кВт треба знову сплатити підприємцю 2400 гривень. Відповідно, за 10 кВт – 24 тисячі. Просто подарувати технічні умови, так би мовити, декілька листочків бумаги, бо, ну, за тим що стоїть? Якщо в нас є споживач, який... Ну, виробник, він хоче продати свою продукцію, він зацікавлений в тому, щоб його продукцію купляли. І створювати такі перепони, як монополіст сьогодні обленерго, чи ця структура енергетична по Україні,
вони дійсно порушують антимонопольне законодавство. На жаль, останні роки і до сьогоднішнього дня антимонопольний комітет на це не реагував. Тому що навіть ці постанови НКРЄ, які приймаються, а вони приймали їх як монополіст, вони не мають конкуренції на Україні. І вони диктують свої умови постійно. Є в нас ресурсу дуже багато. І от те, що стосується саме енергетики, енергетика у нас є наша українська, ми можемо забезпечити повністю населення, підприємців, і дати можливість виготовляти дешеву продукцію, а не жити за тими умовами, за тими правилами, які були створені ще до нас. На Кисмичині я борюся з корупцією, починаючи з 2005 року. Три рази я їздив в Генеральну прокуратуру і доводив факт злочинів, які є. Що стосується розпаювання сільського господарства, указ 95-го року дав можливість нашим нечесним на руку ділкам, колишнім головам сільських рад і тим керівникам районної адміністрації, які на той час працювали в районі, вони посприяли тому, щоб сільське господарство взагалі розвалилося, знищено було вщент. Сотні тисяч людей лишилися без робочого місця. І от по цьому питанню я їздив три рази в Генеральну прокуратуру. Після кожного мого візиту в Генпрокуратуру кримінальна справа порушувалася, розслідувалася. До сьогоднішнього дня кримінальна справа розслідується вже скільки років. До суду не передають. От я знов цього року поновив розслідування цієї справи. Вже то вже не кримінальна справа, то вже кримінальне провадження. Згідно нового КПК, воно вже так називається, але користі ноль. Розпродають, роздають соціальну сферу, що законом про колективні сільгосппідприємства, 31 стаття, частина 8, забороняється. Ніхто на це не звертає увагу. Я прокурорам довожу до їхнього відома, що є буква закону. Ніхто на це дивитися не хоче. Чому? Тому що велика корупція. Якщо у нас, будемо казати, от мамаєвське господарство було потужне колись, там мільйонні статки були, там 1130 чоловік працювало в цьому господарстві. Старі мамаєвці, нові мамаєвці. Чому минулого року 684 корови продано? Я не розумію. Є постанова, є ухвала Львівського апеляційного суду, яка забороняє і не має ніхто ніякого права розпродувати це майно. Разом з тим воно все розпродане. А це є наше молочко, наших дітей, наших садочків, наших шкіл, натуральне молочко. Ніхто на це не звертає увагу. Прокуратура в цьому напрямку, на жаль, нічого не робить. Ні УМВС, ні прокуратура області. Я з ними кожен день практично веду діалог і ведеться переписка, більше нічого. Ніякі розслідування не проводиться. Я маю надію, з Божою допомогою, цей закон ми беремо на озброєння про люстрацію. Зараз ми пролюструємо наших керівників цих правоохоронних органів, які мали би давним-давно в цьому плані навести порядок. І ми доведемо це до ряду. Почати люстрацію треба нам з наших судів, бо суди, як ми знаємо, а судді хто? Стара нікчемна шкапа і два старенькі цапа. Це так образно кажучи, як з тої старої байки. Але ті судді, які вже, будемо казати, мохом поросли, їх треба ганати. Скільки злочинів вони тут натворили, скільки незаконних рішень вони прийняли, то їх не просто треба звільнити, їх треба притягати до відповідальності і переглянути їхні рішення, які вони приймали за останні роки. Бо це були незаконні рішення, які йшли не на користь наших громадян. Вони порушували суттєво права наших громадян. Тому в цьому напрямку ми будемо боротися до кінця. І з Божою допомогою, з вашою допомогою, прийду я до Верховної Ради для того, щоб дійсно виконати свою обіцянку. Бо я даю обіцянку не просто перед вами, як перед людьми, я даю обіцянку перед Богом. Слава Україні!